вечора усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. В Тернополі відбувся протест проти забудови Майдану Перемоги. 27 юнаків з Тернопілля призвали до Збройних сил України. Монети номіналом 1 та 2 гривні почав карбувати банкнотно-монетний двір, які з часом мають замінити паперові гроші. Перші набори «Лего» передали учням перших класів Тернопільщини, які навчаються за програмою пілотного проєкту «Нова українська школа». Сьогодні в Тернополі відбувся протест проти забудови Майдану Перемоги. Там ведеться підготовка території до зведення закладу громадського харчування, який має запрацювати у вересні цього року. Участь у проєкті взяло близько 20 осіб, які проживають неподалік. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Учасники акції протесту, яким попри дерев'яні перешкоди вдалося потрапити на територію будівельного майданчика, вимагали пояснень. Для чого ви це все робите? Всі архітектори сказали, що вони висловлюються проти, яке ви маєте право. Представник фірми-замовника розповідає. Ми тут провели громадські слухання з усіма, з жителями, з підприємцями, вислухали всі їхні побажання. Тернополяни, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що дозволу на будівництво у них ніхто не питав. Це один із проявів того вандалізму. Абсолютно неприпустимо те, що на Майдані Перемоги відбувається. Абсолютно ігнорується думка громади. Депутат Тернопільської міської ради Павло Бич каже, що не був запрошений на громадські слухання, хоча місце будівництва знаходиться на території його виборчого округу. Безпосередньо участь в громадських слуханнях, про які говорять забудівники, я не брав участі. Але запросили? Ні, не запросили. Макдональдс в Тернополі потрібен щодо місця можливі дискусії. На думку Юрія Багрія, зводити заклад харчування на місці, де колись була могила тернополян, загиблих у роки війни, не годиться. На цьому місці можна було поставити стелу тим нашим людям, нашим землякам, які безневинно загинули, там, як при наступі в 44-му році, їх гнали, як худобу гнали по греблі на наставну церкву. І це мені свідок розказував і розказував, по суті, люди, які приймали участь, і мій дід в тому числі, лежить загинутий. Тут же стояла, по суті, могила була. Їх звозили, всіх побитих, їх сюди позвозили, наших людей. Студентка Алла Мельник каже, тим, хто навчається поруч у виші, таке розташування закладу фастфуду на руку. Більше до навчання можна буде провести час, поїсти перед парою. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Нові монети номіналом 1-2 гривні карбують у монетно-банкнотному дворі. Нацбанк планує ввести їх в обіг 27 квітня. Можна буде розраховуватися і паперовими, але друкувати їх припинять. Замінити монетами планують і купюри по 5 і 10 гривень до 2020 року. На нових гривнях ті самі історичні постаті, що й на паперових грошах. А от малюнок у банкнотно-монетному дворі розробляли спеціально. Це один з 18 карбувальних комплексів банкнотно-монетного двору, який карбує обігові монети. Скріблясті заготовки без малюнку. Працівники кажуть, що вони постачаються з-за кордону, потрапляють цим конвеєром до цього апарату. Тут же робиться відтиск зображення, а от звідси вже випадають нові монети. Ці, наприклад, номіналом у 2 гривні. Один такий карбувальний комплекс за день може викарбувати більше як 200 тисяч монет. За якістю карбування стежать працівники банкнотно-монетного двору. Ось я не набираю повну коробку, це не набираю, щоб не багато було. Дивлюся нормально, я його викидаю в контейнер. Якщо воно, наприклад, я бачу, що там сміття яке-то пішло, я виключаю станок і цю невелику, я відсортовую його, я його просто викидаю в брак. Знімаю і протираю все оснасткою. Історичні постаті, які викарбовані на монетах, відповідають аналогічним купюрам. На 2 гривнях, наприклад, Ярослав Мудрий. А от візерунки для лисівого боку монети розробляли спеціально, розповідає головний дизайнер банкнотно-монетного двору Володимир Дем'яненко. В основному це символ гривні, як такої. Потім символ пекторалі, потім символ
пояса, потім символ підкови, як кажуть, на щастя. Якщо вона була перевернута такою стороною, то щастя у нас не буде. Нові викарбовані монети складають ось у такі брикети, по 50 штук у кожному. Потім їх завантажують у великі бокси і ними вже доправляють до сховища Національного банку. Замінити монетами планують і купюри по 5-10 гривень до 2020 року. Металеві 1 та 2 гривні Нацбанк введе в обіг 27 квітня цього року. Заміна банкнот монетами допоможе заощадити 1 мільярд гривень, кажуть у Нацбанку. Адже купюри зновшуються за рік, а монети – за 20. Міняти старі купюри на нові монети не конче. Ними і далі можна розраховуватися за товари та послуги. Однак Національний банк все ж припинить друкувати банкноти, тож поступово нові монети все ж замінять паперові гроші. Сьогодні 27 юнаків із Тернопільщини призвали до Збройних сил України. Це хлопці віком від 20 до 27 років, які вивчатимуть військову справу в навчальних центрах, після чого будуть направлені до частин. Загалом упродовж весняної призовної кампанії до різних родів військ підуть служити 460 осіб. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. 22-річний Андрій Кухаришин з Бережан закінчив університет. Він агроінженер, сам вирішив піти на строкову службу. Хлопець каже, що батьки з розумінням поставились до його вибору. Так, я вирішив сам, тому що я думаю, що кожен український хлопець мусить піти в армію, щоб стати мужчиною, стати справжнім чоловіком. Тому треба, я думаю, треба відслужити, то нічого такого страшного немає. Тато, знаєте, як чоловік, то сказав правильно, йти відслужити і... щоб стати чоловіком. Ну, мама, звісно, переживала, тому що ну, це мама, вона, кожна мама про нас хвилюється. А так то в загальному добре поставилося. Майбутніх захисників проводять рідні. Уся сім'я Тараса Дядчука прийшла, щоб побажати йому вдалої служби. Мати Галина Іванців каже, гордиться рішенням сина. Я хочу сказати, що я пишаюся своїм сином, що він не тікав, не ухилявся. Хочу, щоб він був гідним, щоб він з гідністю витримав ту всю службу, щоб я не могла далі пишатися. Цьогорічний призов триватиме впродовж квітня-травня. До Збройних сил та інших військових формувань України для проходження строкової військової служби з Тернопільщини буде відправлено 460 чоловік, каже обласний військовий комісар Леонід Нечепорук. Відрядили чергову кампанію, 27 чоловік. Призовники будуть служити, 20 чоловік буде служити в Старичах і 7 чоловік будуть служити в Києві. Всі призовники проходитимуть строкову службу в пунктах постійної дислокації. І в зону проведення антитерористичної операції на сході країни направлятись не будуть. Богдан Буденчук, Василь Панчук, новини. Перші набори «Лего» передали учням перших класів Тернопільщини, які навчалися за програмою пілотного проєкту «Нова українська школа». Діти 4 освітніх закладів області уже завтра почнуть вчитися, граючись конструктором. Усі першокласники області отримають конструктор у вересні 2018 року в рамках меморандуму, який підписано Міністерством освіти і науки та компанією «Лего Фундейшн». Оксана Богатюк, очільниця з Баразького освітнього закладу, що вже працює за концепцією нової школи, приїхала забрати конструктор. Жінка каже, лего розвиває дрібну моторику, а також логічне мислення дітей і вміння думати. Надзвичайно багато завдань в групах, коли дітки працюють в групах і кожна дитина може використати свої знання, може сконструювати щось за зразком, може придумати і винайти своє. Діти будуть дослідниками і творцями своєї справи. Директорка Підволочиської школи Марія Добрунова каже, для учнів їхньої школи конструктор буде сюрпризом. Жінка розповідає, перед тим як працювати з лего, педагоги пройшли спеціальне навчання. Навчання також пройшли не тільки вчителі, а там проходили і навчання, і наші соціальні педагоги, психологи шкільні, так що вони мають уявлення і знають, як з ним працювати. Лего дуже корисне для діток початкової школи, власне, першого класу, тому що вони будуть мати можливість розвивати свою моторику, логічне мислення. Через гру конструктором діти зможуть навчитися також самостійно вирішувати проблемні завдання, каже начальник управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації Ольга Хома. Усі учні перших класів безкоштовно отримують набори 6 цеглинок, а лего-плейбокс передадуть на кожен клас. Ми маємо 2 види конструкторів лего. Перший конструктор – це, власне, 6 цеглинок, ви зможете його побачити. Це кожна дитина окремо буде мати цих 6 цеглинок різнокольорових і на кожному уроці
навчається, вчитель зможе їх застосовувати. Інший конструктор – це, власне, розвиваючий, де діти можуть складати різні замки, різні детальки чоловічків різних, конструкторів автомобілів, кораблів і разом з тим гратися. Першу партію лего отримали діти 4 шкіл Тернопільщини – з Забараської загальноосвітньої школи номер 1, Підволочиської, Чортківської ЗОШ номер 7 та Козівської ЗОШ номер 1. Конструктор для решти першокласників, а це майже 700 класів по всій області, привезуть у травні. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. 34 команди зі шкіл Тернополя візьмуть участь у міському етапі щорічної дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Сьогодні він урочисто стартував, школярі випробовують себе в інтелектуальних та спортивних етапах змагань. Стрільбі з гвинтівки, подоланні смуги перешкод, стройовому поряді, рятування людей в надзвичайних ситуаціях, надання їм медичної допомоги. Наймасовіша дитячо-юнацька гра покликана формувати у школярів лідерські якості, командний дух та патріотизм. Кожній людині не тільки важливо брати участь в змаганні, але треба готувати себе до захисту нашої вітчизни. Це зараз дуже актуально, і тому військово-патріотична гра «Сокіл Джура» зараз має дуже потужну силу. І підготовка наших хлопців і дівчат, завдячуючи і цій грі, це підготовка, щоб ми могли навчитися захищати самого себе в першу чергу. Я думаю, що на цих змаганнях можна перевірити свої вміння по різних навиках. Та в стрільбі через естафети можна доказати, що наша школа може досягти високих результатів в змаганнях. На Тернопільщині аферист вимагав у ветеранів АТО хабарі, представляючись керівником підрозділу СБУ. Чоловік виманював готівку за вирішення земельних питань. Про це повідомив начальник відділу детективів обласного управління Нацполіції Юрій Барабан. Оперативники встановили особу зловмисника. Ним виявився 32-річний житель Тернополя. За грошову винагороду він обіцяв посприяти в отриманні земельних ділянок та об'єктів нерухомості. Підозрюваного затримали, йому інкримінують шахрайство, вчинене у великих розмірах. Злочинець представлявся працівником Служби безпеки України, яким він не є, і взагалі відношення до Служби безпеки України він ніколи не мав, та розповідав, що за кошти в сумі 10 тисяч доларів учасник АТО зможе отримати гаражне приміщення у місті Києві. В ході документування злочинної діяльності було встановлено прізвище даної особи, та після того, як учасник АТО перерахував кошти в сумі 250 тисяч гривень на картковий рахунок злочинця, його було затримано у місті Тернополі. Тернопільські боксери привезли нагороди з відкритого турніру з боксу пам'яті Павла Дмитрієва, який пройшов на Рівненщині. Участь у змаганнях взяли спортсмени із 9 областей України і Білорусі. Юний боксер Назар Курдупель у ваговій категорії 48 кілограм виборов золото. Срібло дісталося Ігорю Будзінському, вагова категорія 69 кілограм. А третю сходинку посів Олександр Шеліхевич у ваговій категорії 63 кілограми. Про це повідомляє тренер спортсменів Руслан Фірман. А команда з баразьких спортсменів змагатиметься за медалі у міжнародному турнірі із вільної боротьби пам'яті Ігоря Первачука, що стартує завтра у Львові. За словами головного тренера команди Петра Короля, на змагання їдуть 10 наших юнаків 1993 року народження. Попередньо зареєструвалися уже гості із Грузії, Польщі, Вірменії та Німеччини. Хороший спортсмен Хариш Владислав поїде боротися. Ткач Андрій, який от ми плануємо, що вже був чемпіоном України, призером України багаторазовим. От Бастюк Богдан, Фальчишин Богдан, багато хороших хлопців, Семенчук Антон. От зараз навіть ми вернулися тільки недавно з Польщі, де от Хариш Владислав був один з кращих борців турніру, де приймало участь 37 команд і багато учасників. І ми серед всіх команд зайняли з баржем командне перше місце, попередивши збірну Польщі, збірну Литви і місцеві клуби, і російські клуби. Так що я думаю, що це також нормально, бо багато привезли медалі з цього турніру. Це такий дуже потужний турнір на теренах Польщі. І на цьому у мене все. Гарного вам вечора, головне, мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше.